Сьогодні ринок бездротових навушників перенасичений як ніколи. Але американців Noble Audio це взагалі не налякало, і вони випустили модель Falcon NC з активним поглинанням шуму. Ідеальний варіант не за всі гроші світу, який однозначно справить враження. Ви на каналі SoundMag, а ми починаємо. Бездротові навушники Noble завжди вирізняються своїм оригінальним стилем. На каналі є огляд класичної моделі Falcon, обов'язково його подивіться. Що стосується новеньких Falcon NC, вони зовсім не схожі на будь-які інші. Модель отримала корпус, який чимось нагадує Sony WF-1000XM3, при цьому він не такий громісткий. Насправді навушники набагато зручніші, ніж можна подумати під час першого погляду. Налаштування звукового почерку зроблено особисто власником компанії – Джоном Молтоном, чарівник. Подвійні 10-мм динаміки з титану в поєднанні зі звуковим чіпом Snapdragon для досягнення бажаного звучання. Що стосується шумозаглушення, то це вже нове втілення в лінійці Noble. Воно працює настільки добре, як вам це потрібно. Сенсори чутливі та практично миттєво реагують на жести. Дістаєте один навушник, музика в навушниках стає на паузу. У мобільному додатку Noble Falcon NC є чудові функції, у тому числі графічний еквалайзер з великим набором налаштувань. Навушники отримали надійне бездротове з'єднання завдяки чіпу Qualcomm QCC3056, у тому числі підтримку мультипоінт та аудіокодиків APTX, APTX Adaptive, SBC та AAC. Новий чіп підтримує технологію APTX Voice, вона забезпечує помітно чисту та виразну передачу голосу під час розмови по телефону або запису. Під час використання гарнітури активується гібридне шумозаглушення і вам не заважають ні вітер, ні зовнішні шуми. Передбачено режим прозорості, при якому навпаки активуються навколишні звуки. Щодо автономності, навушники при активному шумоподавленні тримають до 5 годин. Зарядний кейс дає ще 4 робочі сеанси. Falcon NC отримали все, що потрібно для хорошого поділу та візуалізації стереосцени. Тут високий рівень відчуття простору, локалізація, забезпечена ширина та глибина. Модель з потужним басом має міцну основу для формування тембру. Бас із захоплюючою структурою, яка плавно лягає під мікс вашого треку, тим самим підтримуючи музику вібраціями та чіткістю. Середні частоти тут вийшли чистими та безкомпромісними. Виконання звучить реалістично та точно відповідає запису. Такий тон нечасто можна почути на бездротових навушниках. Легко розбірливий вокал. А звучання деяких інструментів, наприклад, електрогітар, стає справжньою окрасою. Звучання високих частот закріплює цілісність та деталізацію. Жодних зайвих піків або різкості. У цьому плані модель дає вам найнеобхідніше. Йдеться про професійно відкаліброваного ЧХ з гарною роздільною здатністю по всьому частотному спектру. У комплекті – навушники, зарядний чохол, кабель для зарядження USB-C, 6 пар амбушюр, 3 із піни з ефектом пам'яті, інструкція. Для більш чіпкої посадки передбачені гуми-вигачки, що знімаються. Зарядний футляр, виконаний у класичному для виробника стилі, заряджається за Type-C та підтримує бездротову зарядку QI. Якщо ви шукаєте хороші ТВС-навушники з активним шумоподавленням в районі $250, то вам варто звернути увагу на Falcon NC. Послухати та купити їх ви можете у будь-якому з наших салонів персонального аудіо SoundMag.